У наш час дедалі менше молоді відвідують бібліотеку. Все це пояснюється тим, що користуватись мережею інтернет набагато простіше та зручніше. Та невже читати книги стало не модно? Взагалі-то не дуже люблю читати, але приходиться по навчанню читати. Дещо з художньої літератури люблю Ліну Костенко. Взагалі рідко ходжу до бібліотеки, тому що майже все можна знайти в інтернеті. Якщо не знаходжу, то тоді вже змушена йти в бібліотеку. Так, я люблю читати. Зараз переважно читаю художню літературу, але по навчанню багато наукову літературу, також читаю публіцистику. Добре, як часто звертаєтесь за книгою в бібліотеку? Останнім часом не часто, майже не звертаюсь, тому що, в принципі, вся література, те, що мені потрібно, є в книгарнях і також в електронних ресурсах, можу багато чого знайти. За статистикою Інституту соціології, молодь нині рідко з'являється в бібліотеках, а якщо й бере художню літературу, то лише ту, яка є передбачена освітньою програмою. Молодь зараз відвідує бібліотеки так само, як і раніше, але коли раніше читач записувався в бібліотеку і ставав постійним відвідувачем, то зараз вони записуються і хочуть отримати вже коротко якусь інформацію, тобто так, як скачати з інтернету. Переважно вони приходять один-два рази. Зараз підліткам зовсім не обов'язково звертатись у бібліотеку та вивчати книги, оскільки в широкому доступі до мережі інтернет містяться короткі перекази різних класичних творів. І за невеликий проміжок часу можна дізнатись основну суть будь-яких книг, щоб потім можна було зайнятися улюбленими справами. Не можу сказати, що з появою інтернету стали набагато менше купувати книжки. Так, є люди, зокрема і я така, які читають електронну книжку, тобто там знаходять в інтернеті тексти, закачують їх і читають. Але все одно дуже багато чого немає в інтернеті, і його все одно потрібно купувати. Зокрема, сучасної літератури, якою молодь активно цікавиться, в інтернеті немає, то її все одно купують. Крім того, поповнюють армію шанувальників аудіокниги, які можна слухати будь-який зручний для себе час. Текст аудіокниг зачитують професійні диктори, тому перенати у світ літератури з їх допомогою дуже цікаво. Не можна говорити і про те, що сучасні молоді люди не читають зовсім. Велика кількість інформації прочитується ними в інтернеті. Молодь читає блоги, вивчає сторінки соціальних мереж, різних сайтів і форумів. Деякі підлітки прочитують електронні книги. Перевага віртуальних книг полягає у тому, що їх можна роздрукувати на принтері, вивчати з монітора або завантажити їх до себе на мобільний телефон. Електронні книги – відмінна сучасна альтернатива друкованим. Студент Борис відверто говорить про свою нелюбов до читання, проте не може уявити свого життя без інтернету. Книги – це не моє. Адже ходити в бібліотеки і втрачати дарма час на пошук книжок в теперішньому світі – це занадто велике задоволення. Все те, що необхідно, я можу знайти собі в інтернеті, на різних сайтах і форумах. Головною ж причиною нелюбові сучасної молоді до читання, на думку соціологів, це прискорення ритму життя. Адже люди все більше і більше прагнуть робити все швидше. Сьогодні розвиток мережі інтернет дуже вплинув на сучасну молодь, адже інформаційні послуги, що надаються мережею, можуть повністю задовольнити потреби користувачів з будь-якого питання, в результаті чого відвідування бібліотек відкладається на задній план, а книга поступово перестає бути однією з найбільших досягнень та багатств людства.